Перші стерлінки надійшли в Україну у лютому 2022-го. Розпал повномасштабного вторгнення. Спершу вони допомагали Збройним силам, згодом стерлінки почали використовувати і медзаклади та інші структури під час повних блекаутів. Ми змогли за дуже короткий час дуже щільно інтегрувати ці стерлінки, і вони стали основою для управління і артилерією, і безпілотниками, і надводними, і літаючими. І це стало перевагою Києва, бо зі стерлінками вести сучасну цифрову війну значно легше. Але через 2 роки термінали супутникового зв'язку, які сприяли Збройним силам України, опинилися в руках ворога. Щоправда, нелегально, бо через санкції стерлінки не можуть офіційно постачатися до Ерефії. Найімовірніше, завезли їх через чорний ринок, пише The Washington Post. Такі стерлінки можна купити, наприклад, в будь-якій країні світу, там, де вони продаються, грубо кажучи, в Арабських Еміратах. І там їх зареєструвати. Стерлінки у російській армії нині українські армійці відчувають неабияк. У коментарі виданню The Washington Post наші бійці розповіли, що термінали Starlink допомагають росіянам просуватися на фронті. Зокрема, допомогли захопити і Вугледар. Аналітики не впевнені, що саме стерлінки істотно вплинули на захоплення Вугледару. Утім, воювати росіянам термінали допомагають точно. Зв'язок допомагає під час наступів. Ворог може краще контролювати свою арту, дрони та піхоту. Щоденно в знищена техніка Російської Федерації, там є з комплекси Starlink. 3-4, іноді 5, але щоденно вони просто присутні. Українці теж їх активно шинкують, цю техніку скидають гранати, підривають, полюють над цими комплексами, так само, як і росіяни полюють за нашими. Тут треба сказати, що позиція пана Ілона Маска, на жаль, вона зараз проти нас. Якщо перший період війни він був активно за Україну, підтримував, то потім він перемістився повністю на проросійську сторону і за Дональда Трампа, і негласно сприяє Російській Федерації в переміщенні, в активації старлінків на окупованих територіях. Експерти кажуть, Україна та Сполучені Штати співпрацюють з компанією, яка контролює термінали, щоб зупинити роботу старлінків у росіян. Але зробити це непросто, бо окупанти використовують супутниковий зв'язок на тимчасово окупованих територіях України. Наприклад, українські військові використовують старлінки на нашій стороні фронту, а через 500 метрів знаходиться якийсь старлінк, який використовується росіянами. Чи може компанія Starlink точно знати, що це український Starlink, а це не фейк, там вкрадений Starlink, який використовується росіянами. Тому тут дуже складно в таких умовах, коли фактично ці Starlinki можуть працювати дуже близько один від одного, там, грубо кажучи, в радіусі пару кілометрів. Україна намагалася в цьому протидіяти, постійно вказувала: дивіться, бачите, територія розмежування, тут знаходяться росіяни, бачите, активовані комплекси, на що компанія Starlink відповідала. Ми не можемо зрозуміти, там, де лінії розмежування, де російська сторона, де українська сторона. Це така собі сіра зона. До того ж, я знаю, що Україна працювала в якому форматі. Передала американській стороні всі офіційні ідентифікатори комплексів, якими користується Україна. Зупинити чи обмежити роботу супутникових терміналів у російській армії у співпраці зі Штатами навряд чи вдасться, кажуть експерти. Минуло надто багато часу, а результатів немає. Нам потрібно виходити на інший рівень. Я думаю, вже зараз є початки розробок, як боротися з ними і фізично, і РЕП, який за останнім часом ці засоби радіоелектронної боротьби, вони дуже просунулись, і зараз, я думаю, вже є напрацювання по такому антистарлінку, по зброї, яка може вражати саме оці такі модеми супутникового зв'язку. І це чи не єдиний вихід, бо повне блокування роботи стерлінків окупантів загрожує блокуванню й українських терміналів, що зовсім не на користь силам оборони, бо без зв'язку нині на фронті ніяк. Марта Шакула, 5 канал. Нелегальні термінали, пане Іване, ці Starlink американської компанії SpaceX допомагають російським військовим просуватися на полі бою в Україні, і згадують аналітики про те, що вони згадували, точніше, що вони відіграли суттєву роль у захопленні міста Вугледар. Чи можна якось вирішити цю проблему, чи можна зробити так, щоб ці термінали не потрапляли, власне, в руки окупантів, і чи можуть вони, власне, надалі допомагати їм? От ми з вами говорили про пересування росіян по Турецьку
так далі. Чи можуть вони допомагати їм в захопленні інших населених пунктів? Дивіться, періодично моніторю є там не анонімні пабліки, а такі незалежні пабліки західні, які моніторять щоденні втрати як України, так і Збройних сил Російської Федерації. Ну, вони намагаються бути неупередженими. На кожну втрачену техніку є фото і відеофіксація з геолокацією. Тобто, ну, це не про російські, не про українські пабліки, щоб не можна їх було там запідозрити у якимось там упередженому ставленні. І от останні декілька місяців щоденно, просто щоденно в графі знищена техніка на Російської Федерації, там є комплекси Starlink. 3-4, іноді 5, але щоденно вони просто присутні. Українці теж їх активно шинкують, цю техніку, скидають гранати, підривають, полюють цими комплексами. Так само, як і росіяни полюють за нашими теж цими комплексами Starlink. Ми теж втрачаємо щоденно 1-2 комплекси. Це стабільно. Тому от війна в цьому напрямку також йде. Тут треба сказати, що позиція пана Ілона Маска, на жаль, вона зараз проти нас. Якщо перший період війни він був активно за Україну, підтримував, то потім він перемістився повністю там на проросійську сторону. І задудна для Трампа, і негласно допомагає, сприяє Російській Федерації в переміщенні, в активації старлінків на території, на окупованих територіях. Україна намагалася в цьому протидіяти, постійно вказувала: дивіться, бачите, територія розмежування, тут знаходяться росіяни, бачите, активовані комплекси, на що компанія Starlink відповідала. Ну, ми не можемо зрозуміти, там, де лінії розмежування, де російська сторона, де українська сторона. Mm-hmm. Ну, це така собі сіра зона. До того ж, я знаю, що Україна працювала в якому форматі. Передала американській стороні всі офіційні ідентифікатори комплексів, якими користується Україна, з такого розрахунку. Так, ну умовно, там пан Маск, дивіться, ось є перелік, там 500-600 аркушів. Це все наші українські старлінки, які знаходяться в цій локації. Всі решту, будь ласка, треба вимкнути. Ну, на жаль, не працює поки що. Далі йдемо. Давайте поговоримо про замінування. Це, звісно, вчорашня історія, але цікаво, яких обертів вона буде набирати. Ми усі з вами, ну, в столиці, принаймні, стикнулися з тим, що вчора почалося таке масове замінування. Ну, власне, поліція справилась, вони отримали там десятки повідомлень, я так думаю, можливо, навіть і більше. З приводу замінувань. Як ви вважаєте, пане Іване, що це за крок такий з боку Російської Федерації, з боку ворогів наших? Чи може бути так, що найближчим часом, таке ж вже було насправді, ми вже пам'ятаємо ці історії з замінуваннями, чи може ворог от зараз вдатися до дестабілізації ситуації в регіонах от саме замінуваннями, як вважаєте? Так, давайте по замінуваннях. Ця історія не нова, вона була ще й до повномасштабки. Ці всі речі були, і до 2014 року були такі моменти, коли школярі, студенти там, не хотіли йти на сесію, на пари, для того, щоб там завалити цей учбовий процес. Вони телефонували, повідомляли, там тут знаходиться бомба, і все. І там дивилися зі сторони, там посміхали, ха-ха-ха-ха-ха. Але потім їх знаходили, і навіть був період, коли посилили відповідальність кримінальну за такі завідомо неправдиві повідомлення про замінування. Тобто там не адмінштраф, там навіть там тюремне ув'язнення. Я не згадаю тільки який термін, але там серйозно, там декілька років можна стабільно відсидіти. Потім росіяни скористалися цією формулою і почали від себе з використанням там IP-телефонії телефонувати там в різні регіони і казати, що все заміновано, і виставкові центри, і торгівельні центри, і адмінбудівлі, і все-все-все. Тобто був такий терор. Потім була пауза. Тут варто дійсно розібратися, що це було. Чи це були телефонні дзвінки з-за кордону з використання там умовно інтернет-телефонії, і можна робити висновок, що це росіяни, тоді висновок простий. Це тероризувати, це зупинити економіку, торгівельні центри не працюють, податки не сплачуються, сили правоохоронців вони просто розтягнуті, вони виснажені, і ворог тішиться від цього. Чи росіяни використовують, наприклад, наших студентів, школярів безкоштовно за гроші, а ну подзвони, давай пранк зробимо такий, буде смішно, ха-ха-ха, або гроші пропонують. Це, в принципі, теж вкладається в першу парадигму росіяни, але вже, бачите, з використанням наших громадян. І третє, чи може це просто наші громадяни, які вирішили, не знати,
там, не знаю, там розважитися. Тут стало йому сумно. Він каже: ну, давай зателефоную зараз, от кудись в поліцію, і повідомлю про те, що замінований там, знаю, там торгівельний центр десь там на околицях Києва. Давай зробимо. Або компанія десь випивали, і давай телефонувати потім в поліцію, повідомляти про такі замінування. Бо треба розібратися і потім вже робити висновки. Але теоретично спецслужби можуть стояти? Ну, от ви більше до якої версії схиляєтесь? Спецслужби Російської Федерації можуть бути? Може бути версія взагалі робоча. Так само робоча версія і студенти, школярі, і там компанія на підпитку. Тобто це все може бути 50 на 50. Або росіяни, або і ну треба ще раз розуміти, що українці теж полюбляють, на жаль, такі ось екстремальні розваги. Ну так.